Можеш позичити 1000 гривень? То що, позичиш? Я казав, що ти своїм біткоїном дограєшся. Казав. Дім, ти розумієш, я машину зробив, заправив, в мене от там, де от передній рычаг, от з лівої сторони, от там я соліндочок поставив. Він, коротше, щоб типу, в нього, я його оригінальний мав поставити, його рознесло. Нема зараз денег. Да, Дім, а коли віддаш? В четвер. А скільки в день? В 2 часа. На роботу завезеш мені? Да. А, ні, в мене не виходить, не варіант. Мені треба маму запитати. Алло, мам, а можна Дімі гроші позичити? Угу. Вона сказала, що ти погано впливаєш на мене. То я все для тебе, то я за тебе, то ти знаєш, то ти в рятюні. То і 5 прийде все для тебе. Позичиш? Ні, дивись, зараз немає, якби вчора ти сказав.